Free Student – програма, яка дає змогу українським абітурієнтам здобувати вищу освіту у Ружомберському католицькому університеті та університеті у місті Кошице. Програма Free Student є унікальною програмою, яка допомагає нашим студентам, нашим абітурієнтам розпочати навчання в словацьких державних університетах на бюджетній формі навчання, на безкоштовній формі навчання. Програма працює вже 4 роки. Основним плюсом її є те, що прийняття в програму відбувається безпосередньо в Україні. Для того, щоб взяти участь, треба показати атестат про закінчення школи і пройти співбесіду. Оцінки нас цікавлять по профільним предметам. Тобто, якщо ти поступаєш в технічний вуз, має бути хороша фізика, математика. Якщо гуманітарні, значить мусить бути з цих дисциплін. Але основне для нас – це мотивація. Тому що, на жаль, як це не сумно, але наша школа, наша висока школа часто демотивує дитину. Для вступу обов'язково треба знати англійську або німецьку мову. Проте є цікаві варіанти вивчення інших мов. Студенти напрямків філософія, історія, політологія, психологія, журналістика вчаться на англійській або німецькій мові. Проте додатково можуть вивчати іншу іноземну мову. І вдало це комбінувати. Перевагою програми є те, що словацька держава також сприяє тому, щоб студент міг додатково офіційно працювати. Словацька держава тут поступає дуже розумно. В цьому випадку вона мотивує. Тобто мотивує не наказом, наказуємо приймати студентів на роботу, мотивує фінансово. Значить, роботодавець, який приймає студента на роботу, має пільги, держава за цього студента сплачує всі податки, всі відрахування зарплати. Значить, виходить, що роботодавець платить тільки працівнику зарплату, а економить 60% на відрахуваннях зарплати. Минулий рік так пішли з Ужгорода, з Мукачева студенти, є дівчинка, яка закінчувала бакалаврат ін'язу, тобто хороші мови, і все, вона вже буквально через 3 тижні початку навчання, вона вже підробляє. Цієї програми можуть долучитись не лише цьогорічні абітурієнти, а й ті, хто закінчив школу раніше, отримав освіту бакалавра. Є в нас випадки, коли хтось вже навіть після отримання однієї вищої освіти, після бакалаврата є можливість йти на магістратуру, а є можливість йти і на перший курс, тому що є повністю міняють, наприклад, є в нас юристи, які повністю закінчивши університет, на жаль, зараз юристів в Україні дуже багато, не змогли знайти себе. Ось і поступали на перший курс, от міняли повністю спеціальність. Учасники програми Free Student мають змогу отримати вид на проживання одразу на 3 роки. Нам по нашій програмі вдається робити вид на проживання відразу на 3 роки, що також важливо, тому що, як правило, видається на 1 рік. Ось, а це теж мінус, бо кожен рік треба ходити, знову обновлювати, знову документи. Це часто співпадає на літо, а дитина поїхала додому. Також для того, щоб абітурієнт міг точно визначити, чи він хоче вступати до одного із запропонованих варіантів, щороку у січні-лютому організація проводить ознайомчі поїздки до університетів. Добре, ознайомчі поїздки, щоб на місці все розпитати, подивитися, ще раз все переконатися собі, що точно хочу, так, хочу сюди, хочу в цей університет, хочу в це місто. Головною метою цієї програми є те, щоб українські студенти могли отримати належну освіту і вже із здобутими європейськими знаннями повернутися до України.